А тут, коротше, прикол такий. Написав на руці спина, щоб контролювати себе і слідкувати постійно за собою, щоб тримати спину рівно. І написав на руці на іншій, типу, happy. Щоб кожної хвилини пам'ятати, коли я тільки гляну туди, що я щасливий, що життя прекрасне, що потрібно концентруватися на позитиві, що в усьому можна знаходити як позитив, так і урок. Тому намагаюсь себе зробити такого, так сказати, мирного воїна. Контролювати за своїм тілом і за своєю свідомістю, за своїм мозком. Така в мене двіжуха на роботі в Америці. Так я міркую, так намагаюсь розвиватися. І вам же того ж бажаю. Якщо, ребята, кайфуйте від життя, бувайте.